На площі Героїв Майдану 28 пластунів прийняли до уладу пластового новацтва, повідомила писар заходу Віра Косік. Виховник рою новаків, дністровський соловейки Володимир Шевченко з Тернополя привіз до Шумська 10 новаків. Це для них таке свято, коли їм в'яжуть хустки, вони складають обітницю і обіцяють бути справжнім пластуном і дотримуватись закону пластового. Перше, що їм сказали, коли подали хусточки, що вони мають зробити одну добру справу і лише після цього вони зможуть цю хусточку розв'язати. Учасники рою новаків дністровські соловейки розповідають, як їх приймали до новацтва. Пластун має бути чесним, вірним і весь час допомагати хто в біді. І він має дотримувати свого слова. Ми сьогодні були в церкві. Рада пласту. Нас вони в'язали хустки. І ми стали частиною пласта. 17 юнаків, юначок та старшу пластунів отримали відзнаки чергових ступенів, повідомила голова Тернопільської округи пласту Оксана Шимків. Коли ти отримуєш, складеш пластову присягу, отримуєш відзнаку, це пластова лілейка, тризуб переплет, в якої переплетена лілія скаутська. І це є вже відзначення того, що ти є справжнім пластуном. І це є дуже важливо, тому що ти почесний, один раз склав і ти далі працюєш і ще раз за цим законом. Марія Котенко, Світлана Шумна. Новини.